Вже восьмий рік поспіль традиційно напередодні Дня знань закарпатські першокласники отримують подарунки. Шкільні ранці укомплектовані необхідним приладдям для навчання. За підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, це вже восьмий рік поспіль, ми вручаємо ранці діткам Рахівщини. Самі ж майбутні школярі радощів не приховують. Кажуть, ранці зручні. І це дійсно так. Тому що вони ортопедичні і сприятимуть формуванню правильної постави. А ще на них зображені улюблені герої із мультфільмів. Хочу дуже сильно йти у школу, малювати і гратися. Буде цікаво. Писати уроки, там які я малювати по уроку, малювання, красити. Батьки дітлахів стверджують, такий подарунок дійсно є необхідним напередодні школи. Адже зібрати дитину у перший клас в наш час зовсім не дешево. Тож презент значно економить сімейний бюджет. Та це ще супер, то така допомога зараз сім'ї у нас є, котрі зможуть купити, котрі не мають змоги купити. Це дуже, ми задоволені. Ми дуже раді, то зекономить нам і гроші, бо дуже тепер все дороге. Думаю, що дуже зекономить. У мене два хлопчики і два рюкзаки, то дуже добре, велика підтримка. Дивлячись по якості і по наповненню, то дуже допоможе зекономити. Дуже приємно за такий подарунок. Будемо тепер вчитися. Папка з зошитами, пенал, кольоровий папір та картон, олівці, пластилін та інше шкільне приладдя у рюкзаку. Такі подарунки отримали першокласники міста Тячів. Пенал, зошити, книжки. Це для мене. Файно, буду вчитися і дякую. Подобається мені рюкзачок. Я хочу вчитися. До вподоби такі подарунки до 1 вересня і батькам. Адже сьогодні зібрати дитину до школи – дороге задоволення. Ми задоволені. Хороше. Так що дитина достала подарок, треба її вже купляти. Ну, звичайно, став у пригоді. Це дуже доречно тепер, особливо. І ну, так бачу по рюкзакові, що ну, коштовний, гарний і вміст у ньому хороший. Звичайно, потрібно. Акція, ініційована народним депутатом України Василем Петьовкою, проходить вже восьмий рік поспіль. Щоб ви були слухняними, гарно вчилися, слухалися батьків, вчителів. Домовилися, діти? Так, молодці.